Днями у Лалові пройшов огляд до конкурсу «Дивосвіт дитячих талантів», присвячений до Дня матері. В конкурсі приймали участь заклади дошкільної освіти. Серед запрошених були і матусі, журі, і гості заходу. Мета конкурсу – виховання у підростаючого покоління патріотичних почуттів, поваги до національної культурної спадщини. Ми започаткували і проводимо огляди художньої самодіяльності серед закладів освіти Верхньокоропецької територіальної громади з метою розвитку та підтримки талановитої обдарованої молоді. Тема сьогоднішнього нашого огляду, який ми розпочинаємо серед закладів дошкільної освіти, завтра ми продовжуємо заклади загальної середньої освіти та в п'ятницю завершують заклад надання культурних послуг. Тематика єдина – це приурочена до Дня матері. Діти відповідально підійшли до участі у конкурсі. У віршах також звернулися і до наших захисників. Подякували за їхню важку працю та за те, що дарують можливість діткам жити та навчатися в Україні. Ми старанно готувалися до цього свята, до свята приуроченому Дня матері. У нас був таночок український, вірш українському солдату. Наші дітки налаштовані серйозно, вони відповідально відносяться до таких свят, до виступів, до підготовок. Для того, щоб вони виростали свідомими українцями, щоб вони розуміли, що відбувається на цей день і цінували свою маленьку Україну. Українські солдати, батьку, сина і брата, повтащу з колісся додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. Рідний дім принесе перемогу. Там удома чекає, і очей не змикає, твоя матінка добра і мила. Знов ночей не діспала, на коліна стояла, на Бога за тебе просила. Українські солдати, нас не смій помилати, тобі міч, тобі віра і сила. Настрій дуже позитивний, я бачу, що зал переповнений, тому що батьки раді за своїх дітей. Вони, ви знаєте, за допомогою батьків ми маємо костюми, діти мають естетичний вигляд і, звичайно, за сценічну культуру. Мене радує те, що це майбутнє нашої країни, віримо, що цей рік стане роком перемоги і все в нас буде добре. Конкурсанти прийняли участь в номінації «Хореографічне мистецтво», «Читці», «Драматичне мистецтво» та «Вокальне мистецтво». Наприкінці заходу привітали своїх матусь. Мамочко, я тебе вітаю. А що ти бажаєш мамі у її свято? Щоб вона була щаслива і здорова.